просто вже не просто захоплення, це вже захворювання. Пані Олександра за професією лікар-бактеріолог. Захистила кандидатську дисертацію з мікробіології. Працює в лікарні і має дуже цікаве захоплення. Квартира перетворена на міні-музей, на стінах – вишивки пейзажі. Крім того, майстриня має незвичайну колекцію вишитих сорочок. У мене вишивали всі мої рідні, і бабця, і мама, і дві старші сестрички. Ну, напевно, десь воно там генетично закладено, як і в кожної жінки, а особливо українки. Щось хотілося зробити своїми руками, але це прийшло з часом. Майстриня зізнається, що в дитинстві не дуже любила вишивати. Навіть пригадує кумедну історію. Перший досвід був, я пам'ятаю, коли мені мама купила на урок трудового навчання буратіно, який був там роздрукований на якомусь клаптику тканини. І як мене це дратувало, ці нитки, які путались з лиця, з вивороту. Такий був перший дуже негативний досвід. І тому я почала вишивати так багато, не так давно, власне кажучи. Особливістю сорочок є тканина. Саме вона робить їх автентичними. Останнім часом я вишиваю лише на старих коноплях. І якщо перші сорочки це були швидше, напевно, сорочки із Східної України, тому що я сама звідти родом, з Полісся Житомирського, то коли я познайомилася із людьми закоханими борщівську сорочку і побачила ці сорочки, мені захотілося мати свою таку. Аби вишити ексклюзивну сорочку, майстриня витрачає від 2 до 7 місяців. Усе залежить від складності техніки і виду полотна. Кожна сорочка є особливою, орнамент не повторюється. Такі незвичайні сорочки стануть родзинкою на будь-яке свято. І, до речі, я помічаю, що останнім часом дуже багато людей якраз на такі великі свята, особливо Великдень, коли можна роздягтися, коли вже на вулиці часто буває тепло, люди йдуть в вишиванках до церкви. Не знаю, мені це дуже подобається, це так приємно. Мої діти ніколи не залишаються в Києві, завжди приїжджають на Великдень до Тернополя, тому що вони говорять, що от такого відчуття свята, як є в Тернополі, коли всі йдуть в гарних сорочках, з такими кошиками, які там прикрашають, і відчувається атмосфера свята.